Привіт, брати і сестри по фотографії, з вами Сергій Меркулов, і по-перше, я навчився правильно їсти халапеньо. Далі побачимо знімки з фотоапарату 2002 року лише на 1 мегапіксель. А Kodak щойно випустили сучасну камеру вагою в 30 грамів. Послухаємо, як обирають камери для YouTube, і наприкінці для всіх музичний сюрприз. А зараз увага про різницю між приємно м'яким і занадто різким об'єктивами. Тест. М'який об'єктив проти різкого. Який краще? У цю мить фільмую себе камерою Panasonic GH3 на сенсор мікро 4 третіх 16 мегапікселів. Об'єктив Lumix 25 мм 1.7 на апертурі, тобто діафрагмі f5, щоб не випасти з зони різкості. Приклад зйомки на Lumix 25 1.7. Дивіться на якість картинки і що покажу. О! Перець халапеньо не схожий на всі інші перці, бо дуже м'ясистий. Звичайний гіркий перець – це така собі тонка обкладинка з повітрям усередині, а халапеньо соковитіший навіть за болгарський перець. Це знаєте, який перець? Це хрусь, ось який це перець. Дивіться, який халапеньо м'ясистий. Приклад зйомки на Vivitar 28 мм 2.0. Тепер фільмуюся на Vivitar 28 2.0 на такій самій апертурі f5, аби вільно почуватися в зоні різкості. Перчик халапеньо соковитий та м'ясистий, його треба їсти свіжим. Але є секрет споживання гострого халапеньо. Увага! Жувати його треба насухо. А заїдати халапеньо можна хлібом, ковбасою, салом чи ось, наприклад, свинячим хвостом. Українська народна страва. Але попереджаю, жодної води, жодного питва чи борщу до перця. Це дуже важливо. Жодної вологи. Отже, пробуємо. Дріб. Свинячий хвіст. Я треба як слід промаринувати в холодильнику сіллю, зі спеціями. Можна потім його в духовочку, в гусятницю, або дуже гарно, якщо в рукаві. І буде присмачно. Так, ще перчиком. Ага. Знову Lumix 25 мм 1.7. Тепер знову Lumix 25 мм 1.7 з тією ж діафрагмою f5 на тій самій відстані, в тих самих умовах освітлення. І от якщо хлюпнути на місце, якого торкнувся перець, не обов'язково наслизував навіть на губу чи підборіддя рідиною, то на шкірі почнеться справжня пожежа. І зараз я зап'ю халапеньо водичкою. Фух. Спершу наче легше, але отут запекло. І отут пішла пожежа. Я як дракон.
Як ви можете побачити, об'єктив Lumix 25 мм 1,7 на апертурі f5 набагато різкіший за Vivitar 28 2.0 з такою самою діафрагмою. А немолодий мануальний Vivitar, нагадаю, що йдеться про американський бренд, продукцію якого виготовляло більше 20 фірм у Японії. Даний об'єктив фірми Коміне. Так от, мануальний Vivitar дає набагато м'якшу, ніжнішу і компліментарнішу для шкіри картинку. Давайте зафільмуємо кілька моментів з цими об'єктивами у приміщенні, де тіні густіші, більший контраст, а отже різниця в зображенні об'єктивів буде ще помітнішою. Тест м'якого та різкого об'єктивів у приміщенні. На об'єктив Lumix 25 мм 1.7 прочитаю лист глядача з ніком DN Вважаю, пише колега, що єдине фото, яке справді чогось варте, надруковане. Тільки не на принтері. У мирний час почну освоювати 67-му Мамію. Я відповідаю колезі, що хотів би надбати саме фотопринтер, можливо, вінтажний, щоб повозюкатися з ним, позаправляти, такий як в фотожурналах на рекламі. Одна з причин, чому купуємо немолоді речі, в тому числі немолоді фотокамери, бо це речі з історією. Сучасні камери, особливо з приходом штучного інтелекту, зробилися настільки безликими, що колеги шукають недосконалість, яка б показала, це знімок, зроблений живими руками справжньої, живої людини, ручна робота. І от так само з принтерами. Трохи різна фокусна відстань. На об'єктив Vivitar 28 2.0 прочитаю допис колеги з ніком Wester.ua. Маю Lumix FZ8, майже ідеальний стан, хоча батарея стара. Оптика лейківська, чиста Японія, присутня стабілізація, зум 12-кратний, оптичний еквівалент фулфрейму 36-432 мм. Матриця, щоправда, 1/6 від фулфрейм. Років 12-18 тому фотографував і не парився. Все було як треба, дуже багато якісних знімків, а зараз майже флагманський Nikon іноді не задовольняє. Так, у старої FZ8 недолік. ISO максимум 1250, але в авторежимі вистрибує спалах і жодних проблем. Треба нову батарею та взяти на репортаж, пише автор. До речі, важить це диво 420 грамів, а Nikon з об'єктивом 2470 аж 2 кг 85 грам, а з об'єктивом 70-200 2 кг 400 грамів. Висновки. До речі, зараз фільмуюся на камеру 2006 року Panasonic VDR D300. Хочу подивитися, як вона працює при такому освітленні. Отже, як ми бачимо на практиці, є об'єктиви різкі та гострі, а є ті, що дають м'якший малюнок. Об'єктиви з м'яким малюнком компліментарніші для шкіри і дарують нам ніжну картинку одразу з камери. А ще в такій картинці є якась повітряність, це приємно. Але ми запросто можемо пом'якшити картинку з гострого об'єктива. Достатньо просто пересунути кілька повзунків у фото чи відеоредакторі в комп'ютері. Напишіть, будь ласка, під випуском, який об'єктив кращий для зйомок людини під сонцем і в приміщенні? М'який чи різкий? Відгук про Lumix G9 універсальну камеру. На початку минулого 20-го століття набула популярності професія лектора. Люди прагнуть знань, це наш спосіб виживання і водночас шлях до розвитку. Тому виділялися гроші і по містах та селах їздили пересувні лекторії. Заїжджає у село вантажівка, збираються місцеві, на кузов вилазить лектор і розповідає, чому меліорація допоможе сільському господарству. Або розповідає у клубі, чи є життя на Марсі. О, сонечко зайшло. Про користь постійного освітлення.
Ух ти, як експозиція змінюється на очах. От що з таким сонечком робити? Ставити постійне освітлення. От так, будь ласка. Є сонце, нема. Набігла хмарка, відбігла. А ти такий перезаписуєш. Ха-ха. Бачите, чому для нас настільки важливе світло не тільки природнє, а і прилади так званого студійного освітлення, які сьогодні зробилися доступними для практично всіх. Але YouTube і наявність камер для зйомки відео доступних змінили все. В народі набули популярності лектори-ентузіасти. Наприклад, агроном-дослідник Андрій Волошенюк заснував у Ютубі аграрний науково-просвітницький канал з корисними порадами. Знову таки, аудиторія. Як боротися з зимовою посухою – майже 900 переглядів. А як виготовити домашнє вино – аж 315 тисяч переглядів. Але ось що написав мені автор. Послухайте, це про алгоритм, як завести канал в YouTube. Користуюся камерою вже 3 роки. Довго вибирав, що придбати для зйомок відео на YouTube канал, але з ухилом ще й на світлини. Бо замислююся над другою освітою, журналістською. Я вирішив зупинитися на фотокамері Lumix G9, пише пан Андрій. Ціна, якість, можливості, сенсор мікро 4 третіх, тобто легші і дешевші об'єктиви, швидке фокусування, зручний додаток для роботи з камерою, фільмувати себе зручно як в полі з телефону, так вдома з комп'ютера, наявність 2 слотів для карток пам'яті, дублювати кадри для безпеки і можливості писати відео на одну карту, а фото на іншу, відео з кольорами 4:2:2, постфокус, 80-мегапіксельне фото, можливість заряджатися і одночасно фільмувати. Ергономіка фотокамери – то щось дивовижне. Отут, друже мій, ви влучили. Ергономіка, просто камера аж прилипає в руку, настільки вона зручна. І при цьому ця перспективна камера ще 2017 року. Сайт DPI Review розповідає про Panasonic Lumix G9. По-перше, там 20-мегапіксельний сенсор. 20 мегапікселів для мікро 4 третіх – це еквівалент 40 мегапікселів full frame, тобто сенсор досить дрібний. І от зараз ми напишемо наступне в пошуку. Lumix G9 проти Nikon D850. І порівняємо одну просту річ. Отже, у Nikon D850 сенсор Full Frame 46 мегапікселів. У Panasonic G9 сенсор мікро 4 третіх 20 мегапікселів. Що означає, якби ми з вами збільшили сенсор Panasonic G9 вдвічі до Full Frame, то отримали б майже таку саму попіксельну деталізацію, як на Nikon D850. Тобто Panasonic G9 – це більше фотокамера, незважаючи на всі її відеоможливості, яких зараз торкнемося, це більше фотокамера, ніж просто відеокамери. Бо, наприклад, Lumix GH5S має вдвічі менше мегапікселів на борту, ніж Panasonic G9. Чому так відбувається? Тому що в кожній камері є процесор, є оперативка. І для того, щоб опрацьовувати в режимі реал-тайм, тобто зйомки відео, більшу кількість пікселів, доведеться задіяти потужніший процесор. Тому зрозуміло, що камера з більшою кількістю пікселів фільмуватиме дуже добре, дуже деталізовано, але недовгий час, бо вона починає нагріватися.
закриємо цю тему, продовжимо далі. До речі, Panasonic G9 ISO до 25600, Nikon D850 ISO до 25600. Про розширення ISO ми зараз не говоримо, мова про той спектр, за який готовий поручитися виробник. Андрій Волошенюк продовжує. Lumix G9 закриває всі мої фото і відео потреби з головою і ще має купу можливостей, якими не встигаю скористатися. Придбав ще чудовий зручний батарейний блок. Подумаю про об'єктив 14-140 мм. О! Зайшло сонце, вийшло сонце. От як хоче, так собі і танцює. Ну це ж йолки-моталки. От, навіщо потрібне постійне освітлення? Поставив собі і не залежиш від оцього. Хочу свічу, хочу не свічу, хочу пересвічую. А, що це за дискотека? Пане Андрію, много літа вашому каналу, а вам зичу більше можливостей для створення нових корисних відео. Об'єктив 14-140 мм для Lumix Panasonic, еквівалент 28-280 мм на Full Frame, закриє більшість ваших проблем. На закордонних форумах колеги пишуть, що не знімають такий об'єктив з фотокамери. З цим об'єктивом ваша камера перетвориться на аналог суперзуму. Щоправда, з більшою, ніж у суперзумів матрицею, що беззаперечно додасть гарної якості вашим відео та фотографіям. До речі, цікавий хід з назвою каналу «Моногра». Це зворотнє прочитання слова агроном. Таку назву навряд чи забудеш. Отак, друзі, будь-хто з нас може взяти камеру, аби вільно і затишно поширювати власні думки, розповісти про свої досвід і діяльність. Надихаємося. Фотобарахолка Lumix G9 з приданим. А от мені безмежно цікаво, ви знаєте, фотобарахолка. Ну от, будь ласка, 27500, плюс комплект. Камера не затерта, не замацана. 27 тисяч це, друзі мої, плюс 3 акуми, один з яких явно оригінальний. Зарядочка, звичайно, на 2 акумулятори. От, друзі мої, ви запитаєте, який зарядний пристрій брати собі, якщо ви збираєтеся серйозно займатися там ютубом, наприклад, фільмувати. Не менше, ніж на 2 акуми. На 2 акуми. Бо якщо ви працюватимете, заряджатимете весь час по одному акумулятору, ну, то ви замучитеся. На 2 акумулятори потрібна зарядка. Я розумію, усвідомлюю, що виробник цнотливо кладе зарядку на один акумулятор, але це вкрай несерйозно. На 2 акумулятори. Далі. В наборі також є кліточка. Ну, кліточка така собі. Прямо скажемо, такенька собі кліточка. Бачите, в чому річ? Клітки бувають для камер цілісні, тобто вона лита, ця кліточка, з усіх боків вона така собі є. І як оця зібрана. Тобто вона збирається гвинтиками з 4 шматочків металу. І наскільки та конструкція вже триматиметься? Ні, я знаю, розумію, що воно триматиметься. Але не ті відчуття в руках. Це дешевший варіант. І знову таки руків'я для, ручка точніше, для оцього, для обвісу. Ну, теж вона з недорогих. Я навіть здогадуюся, що вона може бути від іншого виробника, ніж сама клітка. G9, без передплат, Ужгород. Це магазин. Це магазин, тут якогось особливого приданого до камери ви не отримаєте. І за 50 тисяч великий справжній такий набір. Отут вже 2 акуми, зарядка, спідбустер Viltrox 26 тисяч і об'єктиви Samyang 12 мм і Sigma 18-35 1.8 через спідбустер. Дуже світлосильна
вийде камера з таким об'єктивом. Об'єктив, мабуть, не дуже новий, тому що бачимо, що гумка там трошечки наче обвисла і затерта. Але загалом цей об'єктив ще працюватиме. Тим паче, що одна річ, якщо ви користуєтеся автофокусом, а інша, якщо ви працюєте як справжній знімака, тобто навелися, сфокусувалися, увімкнули запис. Сфокусувалися, заблокували фокус, увімкнули запис і працюйте собі на здоров'я. І ще одна людина продає цілий комплект з двох камер Lumix G9 і Lumix 80 на камерне світло, по 4 акумулятори, ще якісь об'єктиви, мікрофон на камерний Rode. Так, світло Nose Softbox, 3 акумчики, накопичувач 1 терабайт, 2 штуки. Дуже добра людина. Продає в зв'язку зі зміною роботи комплектом. І також віддає в наборі чудові об'єктиви, які я всім радив би. Універсальна Lumix Panasonic 25-1.7. От я зараз себе на нього фільмую і скажу вам, що на GH3, Panasonic GH3, у Lumix 25-1.7, а це чи не найдешевша на ринку автофокусна лінза, яку взагалі можна знайти. Ну, я так знайшов, принаймні. От так, цей об'єктив тримає фокус, розпізнає моє обличчя і мені не треба наводитися. Будь ласка, автофокус є навіть на немолодому фотоапараті. Отже, лінза Panasonic 25-1.7. Далі прекрасний об'єктив для портретів 42,5 мм, теж 1.7. Можна хоч фільмувати, хоч фотографувати портрети. І універсальний Panasonic 1235 2.8. Цю лінзу, цей об'єктив раджу практично всім, хто збирається займатися. Ну, кому потрібна універсальна лінза. Вона різка, ніжна водночас. Це просто лінза вау-фактор. Так, і скільки там за все це в наборі? $2000, 82 тисячі гривень. Ну, 2 камери з повним набором, тобто камера одна і друга, 2 плани можна одночасно фільмувати. Це практично відеолабораторія. Все це, оскільки йдеться про мікро 4/3, все це уміщується в досить невеликий рюкзак. І повірте мені, місце там ще залишиться. Щодо обох камер G9 і G80, хочу зауважити, що в обох є прекрасна матрична стабілізація. Тому ви дуже багато що зможете фільмувати такими камерами з рук. Це буде справді зручно. Справді зручно. Як то кажуть, якби ти дав мені гроші, то я б собі купив. Я б собі цей набір купив, якби мав 82 тисячі гривень. Мікрофон Rode не з нових, але це один з тих накамерних мікрофонів, пушечок, навіть міні-пушечок, які проявили себе добре упродовж років. Йому ще працювати, і він, до речі, не має зношений якийсь вигляд. От що я кажу, чому приємно заходити на фотобарахолку? Тому що там ми до камер можемо побачити придане. Придане – це дуже важливо. Якщо камера пройшла, ну скільки вона, ну не дуже багато, вважайте, що вона пройшла якусь обкатку. От як випробували її, щоб вона працювала, і вона працює. От я радив би всім заходити час від часу на різні фотобарахолки. По-перше, тому що це вигідно. По-друге, тому що люди для себе шукали як найкращі комплекти, роками добирали одне до одного з любов'ю, з мудрістю, вкладалися в якийсь аналіз от оцих речей. І такий комплект
ви економите масу часу. Flickr – доступний кітовий об'єктив Lumix 1442. І оце все. Більше камер Lumix G9 на барахолці в продажу не бачу. І, можливо, ви поцікавитеся, Сергій, а от витратив усі гроші на камеру, вона справді, не дешева. То який об'єктив можна такий знайти, щоб фільмувати, фотографувати і при цьому не перевитратися на нього, щоб він коштував не надмірно? Я радив би пошукати об'єктив. Зараз забиваю його в фотобарахолочку. Lumix 1442 мм. Цей об'єктив, кітовий об'єктив, вважається недорогим. Цей об'єктив є еквівалентом 28-84 мм і прекрасно проявить себе на вулиці, там, де світла достатньо. А у приміщенні можна скористатися і фотоліхтарем, якщо йдеться, наприклад, про репортаж. Але, якщо у вас буде можливість, ось, будь ласка, продається Lumix G5 з об'єктивом Panasonic 1445 мм. І весь цей набір коштує дешевше, аніж окремо об'єктив 1442 мм. Річ в тім, що 1442 мм з'явився трошечки пізніше, ніж 1445. Його, як це сказати, модне слово, покращили виробники. 1442 мм покращений тим, що він менш різкий по всьому полю, ніж 1445, і має, звичайно, менший спектр фокусних відстаней. 1442 і 1445, який випускався трохи раніше. Але це, можна сказати, йдеться про аналоги. І ще, об'єктив 1442 мм Lumix Panasonic має пластиковий байонет, а об'єктив 1445 мм має металевий байонет. Кажуть, раніше дерева були вищими, небо блакитнішим, трава зеленішою, а ми з вами додамо, що об'єктив Panasonic Lumix 1445 мм був кращим, ніж об'єктив Panasonic Lumix 1442 мм. Єдине, що я не знаю, як там зі швидкістю фокусування, але не думаю, що це складе будь-яку проблему. Ну і зайдемо традиційно на Flickr, аби побачити кілька знімків, сфотографованих на найпростіший об'єктив, скажімо так, Panasonic Lumix 1442 мм. Будь ласка, можна знімок з проводкою фотографувати, можна портрет, можна пейзаж. Для стріт-фото цей об'єктив годиться. Дуже багато знімків стріт-фото з цим об'єктивом просто. Тому що він легкий, невибагливий, дешевий. Його не страшно носити з собою. Ти не боїшся, що якийсь неадекват підійде, виб'є тобі камеру, не дай Бог, з рук і ще щось таке зробить. Отже, один з найпростіших зум-об'єктивів Panasonic Lumix 1442 мм. З діафрагмами f3.5, f5.6 на Flickr. Перше, що ми бачимо, симпатичний пейзаж. Я б, звичайно, краще пропустив цей знімочок крізь Lightroom, аби трошечки повитягати деталі з тіней. Але непогано. Цікаво, якою камерою це фотографувалося. Panasonic G7. Непогано. Наступний автор, Міхаель звати його, використовує 1442 мм для стріт-фото. Він, бачу, з різних сюжетів. На GF7 це зовсім така маленька камерка, ти її тримаєш отак у руці і фотографуєш. І він фотографує стріт-фото Міхаель. І стріт-фото йому вдається, йому подобаються вуличні сценки. Свіжі достатньо знімки 21-го року. Так, наступне
Panasonic G110. Наступний знімок вокзал. Гарна, приємна деталізація. Добре, добре. Зима. Lumix G7. Фотоапарат. Ну, прекрасний пейзаж можна на мікро фотографувати з цим об'єктивом, як з'ясовується. Знову G7. Осінній ностальгічний пейзаж. Деталізація достатньо висока. Кольори дуже симпатичні. Просто такі картинні, я б сказав. Так, і от 1442 мм. Зйомочка крупним планом, ось як на нього прекрасно розмили тло. Ми пам'ятаємо, чим ближче об'єктив до фотографованого об'єкту, тим краще тло розмивається, але пам'ятаємо про дисторсію. І знову 1442 мм, вечірній сюжет в тінях, прекрасна деталізація скрізь. Контрасти в наявності, різкість, дай Боже, простенький об'єктивчик з пластиковим байонетом. Як кажуть, в Баришівці пайдють. Хтось давав пляшки. Кольори приємні, гарні. І панорамочка. На G7 панорамочка. Ну, мені дуже імпонує цей об'єктив. Ви знаєте, що я думав щось не те, а воно цілком такий пристойний об'єктивчик. Це вже з об'єктивом Panasonic 1442 мм на Olympus EM5. Olympus дають прекрасні кольори. Значить, дякую автору. Ми можемо побачити, що ось тут по краях цей об'єктив начебто трохи втрачає різкість. Таке враження. Хоча, може, це був і якийсь тремор в руках у фотографа. Наче різкість менша по краях. Так, ще один великий гарний пейзаж. І на Panasonic GF6 з об'єктивом 1442 мм. Що ми тут бачимо? Маринована риба в якомусь гострому холодцю, трохи рису, капуста, маринована зелень і, здається, варена в молоці ніжна печіночка. Все, я їсти хочу. Наступний знімок вирішив добити. Дуже корисна рисова локша, трохи парених овочей і соусом, можливо, гриль, як то кажуть, морські гади. Білково-овочева дієта, без холестерину. Вміють на Сході не тільки фотографувати, а й харчуватися. І на Olympus PL6, в кого є такий фотоапарат, тій людині я дуже заздрю, тому що це фотокамера абсолютно крихітна, вона вміщається в руку, у неї відкидний екранчик, ти можеш фотографувати стріт і ніхто не бачить, що ти наводишся на людину, тому що ти дивишся вниз на екранчик. Це неймовірно зручна камера зі стабілізацією. Дуже шкода, що їх більше не випускають. Це на сьогодні дефіцит. Така камера, і от, будь ласка, Lumix 1442 мм. Ми з вами бачимо, що симпатично вона фотографує, і давайте трошки більше зробимо. Вочевидь, на довгому кінці це фотографувалося, тому що частина квітів різка, а частина вже підрозмитенька. Ну і на закуску ще один пейзаж. Здається, по боках у нього чіткість, різкість пристойна, різкості вистачає. Ну, отже, друзі мої, якщо йдеться про купівлю
недорогого об'єктива до камери Lumix G9, от якщо впритул, то ви абсолютно не зіпсуєте собі кар'єру фото чи відеознімака, якщо візьмете Lumix 14-42 мм або Lumix 14-45 мм. Це прекрасні об'єктиви. Ми побачили той з них, який начебто гудять за те, що він гірший, ніж попередник, але насправді це цілком достойний об'єктив, який працюватиме вам на радість. Canon з сенсором на 1 мегапіксель в 2025 році. І знову про дрібні сенсори. Подейкують, що саме фотоапарат – найкращий компаньйон для прогулянок. І добре, якщо він не вагомий, маленький і малопомітненький в руках. Цими днями бачу в Фейсбуці приємний знімок. На знімку пані, контрове світло сонця грається з її волоссям, а обличчя, знаєте, не потонуло в тінях. І гарно проекспонувалося. Автор знімку Геннадій Колчев повідомив, що ця камера з сенсором лише на 1 мегапіксель і надав для прикладу ще кілька знімків з неї, свіженьких, просто як фотографувалося в JPEG, а на останньому знімку він скористався ще й вбудованим спалахом. З'ясувалося, що назва камери Canon PowerShot A100, а її сенсор справді лише на 1 мегапіксель, а точніше на 1,2 мегапікселі, і це фотоапарат 2002 року, тобто йому вже майже 23, скоро 24 роки. От яку якісну техніку робили? Canon PowerShot A100, 1,2 мегапікселі, ох, мама дорога, 130 євро, $153 45 центів. Камера в прекрасному новому стані, але така сума. Дайте мені, будь ласка, когось простішого. О, будь ласка, $72 24 центи. Теж, звичайно, сума ні в року. Але камера, здається, теж у новому стані. Давайте подивимося, що є в камері на борту. Так, є макрорежим, AF макро, пише виробник. Далі, діафрагма постійна 2,8, що надзвичайно приємно. Є, на відміну від багатьох сучасних беззеркальних камер і більш сучасних фотомильниць, є вбудований видошукач, що надзвичайно зручно. Ми з цією камерою можемо працювати за сильного сонячного освітлення, коли сонечко жарить і буквально випалює пікселі на моніторах, так що на них нічого не помітно. Ми беремо камеру, дивимося у видошукач і працюємо собі в той час, як інші в цей час тицяють по моніторчиках своїх сліпих новіших камер. Є вбудований спалах. Це надзвичайно приємно. Мушу вам сказати, що у спалаху, який б'є в лоб, насправді дуже велика історія. І у нас з вами змінилися, зараз змінені естетичні пріоритети. Ми колись поговоримо про це докладніше, але просто натякну, що були часи, коли, наприклад, був спалах на магнії, і от цей спалах бив одразу в лоб, і це вважалося цілком естетичним. Їдемо далі. В тильній частині ми бачимо перемикач кнопковий, досить зручний, від близької, практично макрозйомки до зйомки далеких віддалених об'єктів, можлива серійна зйомка. На такій пучці, малесенька така пуцька така, можна не лише одне фото робити, а клас, серійне фото. Це приємно. Ну, зрозуміло. Меню просте, доступне. Камера маленька, зручна,
Всі функції, всі налаштування на кнопках, не треба шаритися по тому меню. Звичайно, пластик, але пластик асфальтового модного кольору під метал. І ще одна ознака камер тих часів. Дуже характерна ознака. Ми можемо цей фотоапарат підключати до електромережі і живити не від батарейок чи акумуляторів. Все-таки батарейки річ дорога, акумулятори в 2002 році теж були рідкісними і напрочуд дорогими. А від розетки камера працюватиме супер. Акумулятори чи пак батарейки до Canon A100 пальчикові, АА, розповсюджені. Так що, якщо ми з вами поїхали в якусь віддалену місцевість, то можемо взяти пачку батарейок, хоч і в ліс, і там спокійно ними користуватися тиждень, другий, третій, доки не виберемося до цивілізації. Те, чого, на жаль, позбулися із сучасними камерами. І продумана камера, продумана конструкція. Я розумію, чому її з задоволенням і по сьогодні використовують, в тому числі в Україні. Новий шанс для міні-камер. Виявилося, що сайт DP Review склав огляд на камеру Canon PowerShot A100 і вказав, вона для друку знімків завбільшки з кредитну картку або навіть 10х15. Ну, сьогодні це формат соцмереж та надолонників, якими володіють на хвилиночку понад 4,5 мільярди населення планети. Так що формат отримав нове життя. Сьогодні запитують, чому виринають з небуття оці маленькі фотокамери або немолоді відеокамери. Таких є з чого дивитися. 4,5 мільярди людей по планеті передивляються знімки і відео якраз у форматі немолодих камер. От чим ситуація. І от формат отримав нове життя, за що боролися у 2002 році. До того ми й повернулися. Це ілюструє, що історія все-таки циклічна, як, можливо, і технічний розвиток людства. Свіжа міні-камера Kodak Charmera. На цьому б історію можна було закрити зі словами «А мій смартфон фотографує краще», але все не так просто. Виявляється, що в суспільстві є попит на саме фотокамери маленького форм-фактору. Тому компанія Kodak дослідила тенденції і випустила в продаж камеру-брелок з назвою Shark-камера. Shark-камера зберігає фото і відео на micro-CD-картках. Це камера-брелок з пластику, його габарити становлять лише 58 на 24,5 на 20 мм, а вага лише 30 грамів. Shark-камера обладнана сенсором формату 1/4 з розподільчою здатністю 1,6 мегапікселі і світлосилою f2.4. Фото робляться у форматі 1440 на 1080. Kodak Shark-камера випускається в 7 кольорах і коштує $30. Бум на недосконале зображення. Чому сьогодні фотолюбителі, тобто ті, хто люблять фотографувати і отримують від цього втіху, а також відеоентузіасти, навіть професіонали, дедалі частіше ганяються за камерами, що дають недосконале зображення, де маленький сенсор, невисока розподільча здатність, котрі зернять і взагалі дають артефакти. Навіщо беруть вінтажні об'єктиви, які рихлять по краях і не забезпечують сучасної кришталевої різкості? Навіщо люди фільмують і фотографують заздалегідь зіпсовану картинку? Річ у тім, що світ наївся пластикової глянцевості, особливо з приходом штучного інтелекту, якому насправді не дуже довіряють. Можливо, тому що відчувають конкурента. А от звідки ми
з вами беремо в нашому житті затишок, тепло, м'якість, ламповість, а ми їх набираємося від речей ручної роботи, від в'язаних вручну светрів та шкарпеток, від різьбленої дерев'яної ложки, глиняного кухля. Ручна робота цінується в світі, бо несе живу енергетику. Речі ручної роботи живі, бо з історією. І от ми з вами сьогодні шукаємо камери з історією, які дарують теплість сприйняття кадру і показують через своє недосконале зображення, що ці фотографії або це відео не створені штучним інтелектом, або не кастровані ним до неприродної якості, а зняті людськими руцями. Недосконалі зображення показують, що до них доклали простої, щирої людської праці. Отакий феномен сучасного нашого з вами сприйняття. Фотошкола в Телеграм запрошує. Дякую спонсорам каналу, дякую, що допомагаєте йому жити. Долучайтеся, будь ласка, це недорого, від чашки кави на місяць. І нагадаю, що фотошкола в Телеграм запрошує всіх бажаючих навчитися фотографії до жовтневої групи. Усі основи фотографії, робота з камером, світлом, композицією, оптикою, нарешті перехід до зйомки відео, а головне уміння бачити кадр. Все для вас упродовж 10 занять, на відміну від звичайних фотошкіл, які продають вам час у своїх студіях. Ми приділимо теорії максимум часу, аби ви її зрозуміли. Уроки двічі на тиждень о 19:30. Хто запізнився чи на роботі, отримують урок в записі, а от домашку робити обов'язково. З вами був Сергій Меркулов. Закінчу піснею «Слова мої» і раджу, спробуйте халапеньо. Пошли нам, Боже, то всі рожі, в коморі сласті й багато щастя. Пошли нам, Боже, многая літа, і гарні діти, щоб їм радіти, і гарні діти, щоб їм радіти. Дай, Боже, хлопцю добрую дівку, в хліві свиней гарну корівку. Дай, Боже, хлопцю добрую дівку, в хліві свиней гарну корівку. Пошли нам, Боже, скорови сиру, в хліві свиней і гарну корівку. Дай, Боже, хлопцю добрую дівку, в хліві свиней і гарну корівку. Пошли нам, Боже, скорови сиру, і нам многая літа навколо миру. Подай нам, Боже, доброго сиру, до віку нам усім тільки миру. Не треба, Боже, нам лити крові, подай нам, Боже, навколо любові. Не треба, Боже, нам лити крові, подай нам, Боже, достатку любові. Дай влітку дощ, а взимку сніг, щоб нам родили жито і хліб. Дай влітку дощ, а взимку сніг, щоб нам родили жито і хліб. Дай, Боже, душам нашим добра, аби настала щастя пора. Дай, Боже, душам нашим добра, аби настала щастя пора. Пошли нам, Боже, гарні весілля, подай горілку, але без похмілля. Пошли нам, Боже, гарні весілля, щоб танцювали ми без похмілля. Подай нам, Боже, гарну роботу і прожени геть наші турботи. Подай нам, Боже, гарну роботу і забери про неї турботи. Дай нашим дітям, Боже, гарну освіту, аби з неї нам тільки радіти. Дай, Боже, дітям гарну освіту, аби з освіти нам тільки радіти. Дай, Боже, нам здоров'я міцне, а ворогам подай проносне. Дай, Боже, нам здоров'я міцне, а ворогам лише проносне. Хай подумають, подумають.
уміння дружити, сусідським радощам завжди радіти. Подай нам, Боже, уміння дружити, сусідським радощам порадіти. Карбуй нам в пам'ять минулі віки, щоб не ставати нам на граблі. Карбуй нам в пам'ять минулі віки, щоб не ставали більш на граблі. Нехай про нас піде гарна слава, що в українців найкраща держава, що в українців найліпші лани і ліси, що ми народ великої краси. Нехай про нас кожен добре остається, хай українцям скрізь гарно живеться. Нехай про нас кожен добре остається, хай українцям скрізь гарно живеться. О, пошли нам, Боже, товсті рожі, в кому і сласі багато щастя. Пошли нам, Боже, многая літа, і гарні діти, щоб їм радіти, і гарні діти, щоб їм радіти.